Вікторія – подруга постраждалої Софії. Обидві першокурсниці вчаться на юридичному факультеті Дніпровського національного університету. Мешкають у другому гуртожитку. Вечором 5 листопада стояли у черзі в душову. Жартували та сміялись. Аж раптом до них підійшов хлопець, із яким до цього подруги не спілкувались. Перед тим ще сказав, що я вас всіх розстріляю, якщо ви ще раз почнете сміятися. Ми опять сміялись, він вийшов і підійшов до Соні і сказав, я тебе предупреждав, і вистрілив їй в голову. Стрілком був другокурсник факультету суспільних наук Віталій. Після сварки з дівчатами хлопець пішов до себе у кімнату та вистрілив собі у живіт. По ньому було видно, що він був в наркотичному состоянні. Поведіння в нього було агресивне якесь, таке не як обичний чоловік. Правоохоронці кажуть, стріляв другокурсник із пістолета «Флобера». Це пневматична зброя, яку можна придбати без ліцензії. Сусіди з гуртожитку підозрюють, що хлопець давно вживав наркотики. А дивна та агресивна поведінка, кажуть, для нього була нормальною. Взагалі вона говорила, що він давно наркотики употребляє. Він вів себе доволі таки неадекватно, там кидався з ножом, бували випадки. На мою сусідку каже, що кидався. Тобто забирали навіть нож у нього, не дуже нормально себе вів. Взагалі, в нас до цього студента претензій ніяких не було. Зі слів мешканців, які знають цього студента, він останнім часом трішки недобре почувався, там в якомусь постійно стресі, скаржився, що його там батьки не розуміють, що треба навчатися, а він не хоче. У поліції інформацію про наркотики поки не підтверджують, але й не спростовують. Чекають на результати медичної експертизи. Обидва студенти зараз госпіталізовані. Підозрюваний лікується під конвоєм, дівчину прооперували. Її життю нічого не загрожує. Виявлено інородне тіло металічної плотності в правій височній області, в м'яких тканях. Повреждений костей черепа, либо повреждений структур мозга не виявлено. Ніяких последствий це за собою не влече. Від будь-яких пояснень він відмовляється. На даний час йому буде оголошено про підозру вчинення замаху на вбивство. З місця пригоди вилучен пневматичний пістолет «Флобер». Він долучений до матеріалів кримінального провадження. Будь-який дозвіл на його придбання не потрібен. Підозрюваному загрожує до 15 років позбавлення волі. Деканат уже написав заяву про відрахування стрілка із вишу.